Вітаю! Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі коротко про такі теми. Перший у Дунаєвецькій об'єднаній тергромаді туристичний сезон відкрився сьогодні. Хмельницький острів Кохання, що знаходиться на річці Південний Буг, засадили деревами. П'ятий відкритий турнір з міні-футболу, присвячений пам'яті Володимира Майборського, відбувся в обласному центрі. Перший у Дунаєвецькій об'єднаній тергромаді туристичний сезон відкрився сьогодні. Алабець, начальник управління культури міської ради, повідомила, сезон назвали «Громада з великою душею». За її словами, саме люди громади ініціювали розробку перших туристичних маршрутів та розвитку туризму, які розповість Світлана Поробок. Для першого сезону, каже Алабець, розробили 4 різні маршрути для туристів. Дуже багато громадських діячів, активних жителів Дунаєвець долучилися до розроблення цих маршрутів. Зносили нам і надавали старі архівні документи, надавали можливість працювати із історичними документами, приносили легенди, намагалися долучитися в розробленні маршрутів і пропонувати ті населені пункти, звідки родом їхні батьки. Маршрути між собою не перетинаються. Сьогодні розробники показують перший, який назвали «На межі епох». 4 маршрути, вони не перетинаються, вони окремі. Кожен маршрут починається дунаївцями і закінчується вже якась кінцева точка, знову ж таки, об'єктом. Перша зупинка першого туристичного сезону в Дунаєвецькій громаді – Дем'янковецька долина. Джерело й купальня при храмі ікони Божої Матері – живоносне джерело. Настоятель Миколай та помічниці готують ватру, варитимуть собі та туристам рибну юшку. Туристичний напрямок, розвиток туризму в громаді – це для нас, звичайно, важливо. Разом з тим, що ми працюємо економічною складовою розвитку громади, ми розуміємо, що туризм сьогодні – це також є один з напрямків популяризації розвитку і разом з тим збільшення доходів жителів нашої громади. Друга зупинка маршруту – біля річки Студениці. Це місце в урочищі річки Студениця називається «Братенький Єрок». Це головна рекреаційна зона для дунаївчан. Тут на свята відбуваються таборування, а також проводяться військово-патріотичні змагання для юнаків та дівчат. Далі маршрут проліг до села Іванківці. На в'їзді гостей зустрічають міцними напоями та канапками з салом. Гарних вражень вам бажають, ви пийте, добрі люди, ми вас дуже просимо. В Іванківцях відвідуємо кінно-спортивний клуб, яким керує тренер Олександр Гуров. Спортсменка клубу Тетяна Лаба, яку ви зараз бачите на манежі, каже, туристи приїздять не так часто, як хотілося б вершникам. За її словами, спортсмени і коні готові виступати хоч щодня. Звичайно, готові. Ми ж тренуємося щодня. Ну, так само і екскурсії до нас приїжджають. Ми також їм показуємо шоу-програму зі шкіл. У цьому першому маршруті всього 8 зупинок. Це Миньківці з реконструкцією держави Мархоцького, єврейське кладовище, монастир, майстер-клас подільського розпису, хат та панські маєтки. Цією громадою зроблено дуже багато вже станом на сьогодні. Це робилось не за один день, повірте. Є потенціал, який ще з 90-х років. Це історико-краєзнавчі конференції, які проводить місто Дунаївці. Це і робота пам'яткоохорони, заключено всі охоронні договори. І більшість пам'яток належно використовується станом на сьогодні. Знайшли власників, користувачів, балансоутримувачів, які можна ставити в приклад іншим громадам. Сьогодні ж голова Дунаєвецької міської ради Веліна Заєць підписала меморандум про співпрацю з 15 запрошеними представниками громад і музеїв та заповідників Хмельницької і Чернівецької областей. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр». Водій одного із рейсових автобусів Хмельниччини відмовив у пільговому перевезенні ветерану бойових дій на сході України Олександру Дарморосу. Про це нам телефоном повідомив сам військовослужбовець. Олександр Дарморос розповідає, через поранення у 2015 році став незрячим, чоловіку ампутували ногу. У супроводі дружини сьогодні їхали з Хмельницького в селище міського типу Дунаївці до батьків. Коли підійшли до свого рейсового автобусу зі сполученням Старокостянтинів Кам'янець-Подільський, водій відмовив військовому у пільговому перевезенні. Ми сказали, що перша група, то він почав кричати, при цьому, знаєте, на весь автовокзал, що перше обурило те, що він відмовлявся брати, по-друге, те, що він починав давати при мій прихати, у нього вже місць немає. Кричав, що дідберіть квитки, що у нього вже є, що у нього немає вже місць, хоча перед цим у нього були місця. Ось він
сів автобус і звільнений саме поїхав в Староконстантинів, в Кам'янець-Подільський. Чоловік додає, з дружиною, аби дістатись до призначеного місця, пересіли в інший автобус. Перевізнику на водія не скаржились. Проте подібний випадок, каже Олександр Дармороз, відбувся з військовим не вперше. Вихованці Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, що знаходиться у Львові, проходять підготовку в 55-й окремій артилерійській бригаді «Запорізька Січ». Сьогодні курсанти факультету ракетних військ та артилерії, серед яких жителі Хмельниччини, побували на стрільбах на полігоні «Близнюки» за 10 кілометрів від Запоріжжя. Як це було, бачив Микита Паршин. Львів'янин Володимир Грабовський обрав військову кар'єру після початку конфлікту на сході країни у 2014 році. По завершенню навчання бажає стати офіцером та захищати країну. Нині з однокурсниками на стажуванні в 55-й артбригаді. Мої враження дуже прекрасні, тому що в бригаді є повністю комплектація особового складу і озброєння, і військової техніки. Нас дуже багато чого тут навчають, як поводитися правильно зі зброєю, з технікою, як правильно її ремонтувати і тому подібне. Проходив підготовку у військових бригадах, така як 40-го окрема артилерійська бригада місто Первомайськ, Ніколаївська область, 93-го окрема механізована бригада Черкаська, Дніпропетровська область. Ось якщо порівняти, то наша 55-ка як порівняно з іншими? З іншими вона набагато краще підготовлена, ніж інакші. Тому що в інакших військових частинах не повністю комплектація особовим складом і технікою. Дід та прадід Дмитра Бочарнікова були військовими. Зараз курсант із Сум і сам мріє стати офіцером в артилерійській бригаді. Тут в бригаді ми відпрацьовували підготовку стрільби, управління вогнем. Зараз відпрацьовуємо вогневу підготовку, технічну підготовку. Нам показують новітні засоби розвідки, такі як безпілотний комплекс «Фурія». Інновації, які прийшли до наших Збройних сил з моменту початку війни, ці новшества, які вводилися. З дитинства Валентин Березинський мріяв стати військовим. Після навчання планує служити в 30-й окремій механізованій бригаді у Житомирській області. Нині набув досвід і в артилерії. 55-та бригада, на мою думку, це, напевно, одна з найкращих артилерійських бригад Збройних сил України, де рівень фахової підготовки, підготовки офіцерів і всього особового складу на вищому рівні. Для себе я підчеркнув цих навчань дуже багато, вивчив новітні засоби ведення розвідки, новітні засоби ведення вогню, артилерії. Також проходив різні тести, де підвищував свою фахову підготовку. Всього на підготовку у 55-ту артбригаду приїхало 28 курсантів Національної академії сухопутних військ. Здебільшого, це хлопці від 20 до 25 років. Також є курсанти, які проходили службу в зоні бойових дій. І тепер вчаться на офіцерів. Заняття в них проходить з вогневої підготовки, зброї стрілецької АК-74 і пістолета Макарова ПМ. Вчора було проведено в нас заняття з артилерійської розвідки, де було розгорнуто 4 навчальних точки. Перше – це антіпікю-36, антіпікю-48, далі метеокомплекс, далі гірокомпас 1Г-17 і станція ДМК. Тобто ми більш краще поглибили їх знання, навички і вміння, те, що їм надали в університеті, в академії львівській, але де більш вони практично тут виконували всі ці заходи. Стажування в артилерії для курсантів триватиме ще тиждень. До 15 років позбавлення волі загрожує 19-річному жителю Старосинявського району, котрого підозрюють в умисному вбивстві. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, наразі судом обрано запобіжний захід підозрюваному. 19-річний хлопець – студент одного із столичних вишів. Підозрюваний, перебуваючи у Старій Синяві, після конфлікту з односельцем вдарив його ножем. На ґрунті неприязних відносин чоловіка виник умисел щодо вбивства цієї людини, і на той момент в нього в одязі виявився ніж розкладний, він скористався цим ножем, завдав молодому чоловіку удар в область черевної порожнини, внаслідок якої чоловік помер при наданні йому медичної допомоги. Молодому чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 15 років. Чоловік підозрюється у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме вчиненні умисного вбивства.
У справі побиття двох неповнолітніх біля Хмельницької школи номер 1 дорослим чоловіком слідчий призначив додаткові експертизи. Про це повідомила старший інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Брестовська. За її словами, правоохоронці встановили та опитали усіх свідків справи. Буде проведено слідчий експеримент. Тривають слідчо-оперативні дії. Хмельницьким відділом поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 125 стаття Кримінального кодексу України, частина перша. Це нанесення умисних легких тілесних ушкоджень. 15 квітня було призначено судово-медичну експертизу на наявність у хлопців тілесних ушкоджень. Наразі висновки прийшли. Також буде призначено додаткову судово-медичні експертизи на наявність тілесних ушкоджень. Нагадаю, двоє учнів навчального закладу потрапили до Хмельницької міської лікарні після конфлікту, що виник між ними та батьком учня їхнього класу. За їх словами, чоловік накинувся на школярів та побив їх через спущене колесо автомобіля однокласника. Сьогодні вночі горіло офісне приміщення на території колишнього заводу «Термопласт-автомат», що в обласному центрі. Про це повідомив перший заступник начальника головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Дмитро Бондар. За його словами, на момент прибуття рятувальників пожежа поширилась на площу 3 метра квадратних. Пожежу локалізували та ліквідували впродовж 10 хвилин. Травмованих чи загиблих немає. Ймовірна причина загорання – коротке замикання електромережі. Пожежа виникла в офісному приміщенні на другому поверсі. Завдяки оперативним діям пожежа було ліквідовано на площі 3 метри квадратних. Внаслідок події загиблих та травмованих не було. Для гасіння пожежі залучалося два підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій та особовий склад в кількості 12 чоловік. Сквер імені Степана Бандери почали сьогодні облаштовувати у Хмельницькому. За словами начальника відділу з благоустрою міста, управління житлово-комунального господарства Тетяни Цип, проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт пішохідної зони та облаштування скверу на перетині вулиць Зарічанської та Бандери розробили торік. Вартість проекту – 7 мільйонів 200 тисяч гривень. Обидві фірми – розробника та підрядника з Тернополя. Там буде облаштована ділянка бруківкою, висаджені певні дерева, проведене зовнішнє освітлення, зроблена екопарковка і, в принципі, виділена ділянка, де буде така зона відпочинку з лавами, з постаментом для майбутнього пам'ятника. За словами Тетяни Цип, сам пам'ятник у вартість робіт не входить. Завершити облаштування та ввести об'єкт в експлуатацію планують до кінця цього року. Проєктантами передбачено вже розташування на таких ділянках достатня кількість смітників, яких передбачені для роздільного збору сміття. Вони йдуть, скажімо так, згруповані, 4. Вони, можливо, можуть навіть і виготовлятися зразу монолітними. І одразу ж передбачені для пластику, для паперу, для скла і для харчових відходів. Хмельницький острів Кохання, що знаходиться на річці Південний Буг, засадили новими деревами. Зробили це учні Хмельницького ліцею номер 17. 10 школярів стали учасниками другого етапу всеукраїнського проекту «Відкривай Україну» та реалізували власний проект на рівні міста. Як це відбувалось, бачила Тетяна Ворожцова. З лопатами та саджанцями дерев у руках учні вирушили на Хмельницьку набережну. Далі дістались на човні острова Кохання, де спершу прибрали сміття, а згодом висадили дерева. Це другий етап всеукраїнського проєкту «Відкривай Україну». Учасники акції готувались до нього заздалегідь. Спочатку вони проходили онлайн-навчання, далі тренувались робити проєкти у власній школі. Він пов'язаний з маленькою площадкою, яка знаходиться на задньому дворі нашої школи. Ми там повинні були зробити його більш цікавим, новий інтер'єр. І мені дали завдання
намалювати приблизно, як буде виглядати в наступному етапі наш проєкт. Ми все робимо разом, ми разом збираємося і обговорюємо різні теми для обговорення. Це можуть бути які завдання, які нам присилають, до прикладу, раз в два тижні приблизно. Це може бути якісь організаційні моменти, якщо ми кудись йдемо, чи нам потрібно зняти якийсь відеоролик. Одне із завдань проєкту – співпраця із владою. Команда ліцею номер 17 завітала до міського голови Хмельницького Олександра Семчишина, щоб домовитись про його реалізацію. Мер дуже був радий, що ми зайнялися таким питанням, тому що це справді є проблемною зоною в нашому місті Хмельницькому. І, звісно, надав нам можливість переправи і висадки цих дерев. Заступник з виховної роботи директора Хмельницького ліцею номер 17 Алла Шпилюк у проєкті керівник команди, що врятує світ. Жінка каже, відібрали по двоє учнів з кожного класу. Це учні 7-11 класів. Усього їх 10. Це настільки якийсь такий цільний колектив. Я, чесно кажучи, не вірила, що такі різновікові учні, різні за віком учні, можуть так дружно і гарно працювати і спілкуватися. На сьогодні це сильна, на мій погляд, команда. За словами регіонального менеджера всеукраїнського проєкту «Відкриваю Україну» Владислава Гребенюка, цього разу з Хмельницького обрали 3 навчальні заклади. Проєкт «Відкриваю Україну» для школи дає можливість фахово навчити своїх школярів, хлопців, дівчат, як реалізовувати проєкти на практиці. Тобто спочатку вони проходять онлайн-навчання, після цього вони тренуються робити проєкти на власній школі, а потім робити загальноміський проєкт. І мета «Відкриваю Україну» по цілій країні – це те, щоб чим більше класних проєктів молодіжних було реалізовано. Після півфіналу команди поїдуть змагатись до Києва. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. Срібну медаль зі змагань у Польщі привіз майстер спорту судномоделювання Юрій Гаркавенко. Хмельничанин розповідає, він єдиний представляв Україну. Це були 25-ті міжнародні змагання з радіокерованих моделей копій із класу НСЕ. Тут чоловік представляв власну роботу. Змагання проходили у 2 етапи. Судді оцінювали якість та роботу моделей. Я як представник від України посів друге місце в класі F2B. Це модель дистанційного керування, копія довжиною до 1400 мм. Я виступав з німецьким крейсером часів Першої світової війни «Ельзас». Модель будував довго. Це фактично другі змагання цієї моделі. Я вважаю, вони досить вдалі. Є, звичайно, деякі недопрацювання, які я буду надалі враховувати. Недоработки, які я буду зараз учитувати. П'ятий відкритий ювілейний турнір з міні-футболу, присвячений пам'яті Володимира Майборського, відбувся у Хмельницькому. Змагання проходили на стадіоні навчально-виховного комплексу номер 9. Більше розповість Андрій Гуменний. Бачив нашу брошку. Змагання присвячені пам'яті Вадима Майборського, героя Великої Вітчизняної війни та жителя Хмельницького, розповідає організатор турніру Валентин Божко. Це змагання в нас кожен рік вони проводяться пам'яті Майборську до Дня Великої Вітчизняної війни і воїнів АТО. Майборський – це герой Великої Вітчизняної війни. Змагання триватимуть 2 дні, каже Валентин Божко. Сьогодні в нас проходить змагання серед вікової групи 2007-2008 рік. Завтра в нас буде 4 числа проводитись вікова група 2005-2006 рік. На відкритий турнір завітав Олександр Мандзюк, колишній гравець київського футбольного клубу «Оболонь». Футболіст каже, щоб досягти успіху, потрібно старанно працювати. Талант – це добре, да? Але якщо діти не мають характеру, не мають бажання, не мають мети, да, перед собою не ставлять, дуже важко їм чогось досягати. Так в житті і в футболі. Гравець футбольної команди «Іскра» грає у футбол 3 роки. Каже, планує досягти успіхів у цьому виді спорту. Я просто одного разу дивився футбол з татом, і тато мені розказав, скільки футболісти заробляють грошей, і я почав займатися футболом. У кожній команді 15 чоловік, розповідає Валентин Бешко. 15 чоловік в кожній команді. Всі грають. Всі. Ми випускаємо всіх. У нас вже не тільки інтерес в тому, щоб там десь перше, друге, третє місце. Нас інтересно було, щоб всі діти були задіяні. І вони отримали задоволення від цього турніру. Андрій Гуманий, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось.